Всім привіт! Мене Оксана Шевченко. І мені 5 років. Я люблю танцювати, малювати, співати і ще й виходити в садочок. Тому що у садочку в мене багато друзів. А ще я люблю свою родину. Особливо бабушку і маму. А ще мама каже, що я та не Божий подарунок. Бо Божий подарунок має сайт, як тільки. Самоцьому на цьому конкурсі всім бажаю успіху, а собі і ще більше. Пока-пока!